Україна та Румунія мають великий потенціал у розвитку економічної співпраці, переконані експерти. Дипломати Північної та Південної Буковини давно працюють у цьому напрямку. І вже було реалізовано чимало спільних європейських проєктів у різних галузях. А днями очільник Сучавської повітової ради Георг Флутур зустрівся з головою Чернівецької обласної ради Іваном Мунтяном та депутатами, щоб обговорити перспективи співробітництва, популяризації Буковинського краю, розвитку бізнесу, транспортної інфраструктури, туризму, залучення інвестицій. Результати переговорів в сюжеті Наталки Гатеш. Налагодження бізнес-відносин, розвиток економічної співпраці – тема спільної зустрічі голови, депутатів, облради та керівництва Сучавського повіту. У тому, що потрібно налагоджувати зв'язки між двома сусідніми державами, сумнівів немає. Румунська сторона вже активно крокує. Я переконаний, що потрібно покращити співробітництво між українськими фірмами-виробниками і румунськими. Перший крок, який ми зробимо – відкриємо філію у Чернівцях. І цю філію буде очолювати пан Чернишов. Нині у Румунії є лише 7 українських підприємств, і це дуже мало, переконані експерти. Сперемка прийнемо фінансування бюролу іделла філіалу іделла Чернівець амбунатацім активітати. Ми сподіваємось, що відкриття філіалу в Чернівцях покращить співпрацю між нашими фірмами. Ми повинні поліпшити і транскордонне співробітництво, реалізувати більше міжнародних проєктів, яких сьогодні дуже мало. Нині аграрний сектор України переживає не найкращі часи. Буковинські сільгоспвиробники, крім того, що не можуть звикнути до нового законодавства щодо змін в оподаткуванні, сплат ПДВ, вони ще зіштовхуються з відсутністю ринків, а тому співпраця з румунами відкриває нові можливості. Ми сусіди, ми межуємо, і сподіваюся на те, що десь знайдемо і по транскордонному співробітництву, і альтернативні джерела енергії, і розвиток сільського господарства десь з переробкою, з виходом на ринки. Ми оце пошуку сподіваємося, надіємося на те, що будемо знаходити себе десь тут у цьому європейському просторі. Сусіди готові до кооперації з буковинськими аграріями. Останні ж у свою чергу хочуть, аби відносини між двома країнами не зводилися лише до імпорту-експорту, а щоб румунська сторона інвестувала у переробку та виготовлення аграрної продукції на території Чернівецької області. У нас є сировина, у нас є об'єми, але, на жаль, у нас нема кредитних коштів дешевих, які нам надали би можливість нашим українським бізнесменам інвестувати в переробку. Тому ми запрошуємо румунську сторону за залучення до тих проєктів. І, звичайно, ми готові виступити надійним партнером в такій співпраці. Під час засідання говорили і про перевезення вантажів через кордон, оскільки товарообіг між Румунією та Україною росте, а дозволів на переміщення не вистачає. Ми поставили питання перед головою повітової ради і префектом Сучавського повіту, щоб вони в свою чергу це питання підняли перед урядом Румунії, щоб такі дозволи давалися у більшій кількості для України. І ми зобов'язалися це питання порушити через Асоціацію автомобільних перевізників перед урядом України. Розвиток транспортної інфраструктури обидвох країн має велике значення у зміцненні торговельно-економічних зв'язків. Тож Румунія нині активно працює над створенням транспортного коридору, який об'єднає Балтійське море з Чорним. І він пролягатиме через Варшаву, Львів, Сучаву, Бухарест, Туреччину. Дупа солічітаря ностра, ам конвінс гуверну. Після нашого клопотання ми отримали фінансування 2 мільярди євро на будівництво автобану Сірет-Сучава-Бухарест. Будівництво автобану з Бухареста до Сучави розпочнуть уже з наступного року, Іван Мунтян розповідає. У 2008 році він розпочинав роботу над цим проектом спільно з румунською стороною, але з 2010 року європейська програма зависла у повітрі. Запевняє, зробить усе можливе, аби ця транспортна артерія пролягала і через Чернівецьку область. Якщо нам вдасться найближчим часом розпочати цей проект, це за дуже короткий час зміниться ситуація і в Україні, і в області в тому числі. Це розвиток інфраструктури. Що стосується доріг та інфраструктури, ми від Євросоюзу отримали понад 2 мільйони євро на будівництво пунктів пропуску Дяківці та Красноїльськ. Попри те, що перший транш грошей був ще у 2014 році, однак і донині здати ці об'єкти в експлуатацію українська сторона не спроможна. Тож є велика ймовірність, що ЄС забере свої гроші назад. Я трішки занепокоєний блокуванням роботи на пункті пропуску Красноїльськ. Підприємство, яке виконує роботу, подає завищений кошторис у вартості передбаченим європейським проектом. Ми готові і можемо розпочати та відкрити кордон. Просимо, щоб ви доклали максимум зусиль, аби не блокувалася робота, щоб не втратити європейські гроші на цей проект. Уже 21 жовтня у Сучаві відбудеться спільне засідання радників Сучавської повітової ради і депутатів Чернівецької обласної ради. На цій зустрічі обговорять розвиток транскордонної інфраструктури, співпрацю між повітом Сучава і Буковиною у сфері освіти, медицини, туризму та культури. З Румунії Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.